До нормандської зустрічі готові. ОБСЄ фіксує остаточне розведення сил у Золотому. Російські найманці загрожують світові. Вашингтон закликає до санкцій проти бойовиків Вагнера. Енергоощадно і з комфортом. Як живеться мешканцям найекономнішого будинку у столиці? Про це і не лише про це. Дізнайтеся просто зараз. Ви дивитеся новини. Я Олександр Просяник. Вітаю. Сьогодні у Мінську засідатиме тристороння контактна група. Зустріч буде останньою перед нормандським самітом 9 грудня. Попередні перемовини відбулися 12 листопада. Тоді українська сторона заявила, що усі перешкоди на шляху до нормандського саміту знято. Щоправда, тоді у Мінську так і не відбулося засідання гуманітарної підгрупи. На ньому, зокрема, планували обговорити і обмін заручниками. ОБСЄ зафіксувало остаточне розведення сил у Золотому на Луганщині. На ділянці номер 2 армійці завершили розмінування та демонтували фортифікаційні споруди. За словами заступника голови місії ОБСЄ в Україні Марка Етерінгтона, українська сторона виконала всі зобов'язання мінських домовленостей у частині, що стосується розведення сил і засобів. Спостерігачі запевнили, розведення було дзеркальним, тобто відвели війська і незаконні збройні формування. Інші питання щодо розведення сил вирішуватимуть на нормандській зустрічі 9 грудня, зазначили в ОБСЄ. 12 ворожих обстрілів зафіксовано на сході країни минулої доби. Окупанти били із заборонених мінометів 82-го калібру поблизу Кримського, Луганського і Новотошківського. На інших ділянках вели вогонь із гранатометів і бронетехніки. Минулося без втрат серед військових. Вночі та зранку ворожих атак не було. Гаряче щоночі і на позиціях українських військових на Авдіївському плацдармі. Із передової репортаж Руслана Сміщука. Передові позиції на Авдіївському плацдармі, так звана шахта Бутівка, до Донецька пару кілометрів. Це лабіринт потрощених будівель, шахтного обладнання, окопів та бліндажів. Все побито осколками та кулями. Це територія глибокої позиційної війни, тобто постійні ворожі обстріли, але без значних переміщень лінії зіткнення. Днем вони не дуже, а от ночі починають стріляти. Позавчора навіть з РПГ стріляли вечором. Тільки починає темніти, БСІ виїжджають, і вони одразу починають напоминати о себе. Ось один із уламків реактивної гранати. Нам показують, звідки тут зазвичай ведуть обстріли. До позицій російських найманців настільки близько, що можна роздивитися їхні вогневі рубежі. Вони вилазять оттуда і постійно з нього, то з окна, то з криші. Окрім піхоти, бойовиків, військові часто фіксують і ворожу техніку та повітряну розвідку супротивника. Шум техніки буквально слышимо через день. Насчет безпілотників теж літають, ну рідковато, але буває, що літають. Да, это всіх завжди предупреждається і постійно за ними ведемо наблюдення. Видно їхні позиції, видно, як вони топляться, ну це, звісно, теж люди. Проте, окрім ворога, є інший недруг – погода. І вона тут зараз вкрай непроста та зла. Зараз на Донбасі дме дуже сильний, майже штормовий, холодний, степовий вітер. Температура повітря нижче нуля. Навіть у теплому зимовому одязі, ну, м'яко кажучи, дуже некомфортно. І от у таких умовах зараз воюють українські оборонці. Та до прийдешньої зими тут готуватися почали заздалегідь. Зараз всередині бліндажів відчуваєшся, як десь у Арктиці. Максимально готові, утеплились, зробили бліндажі, поставили буржуйки, обогріваємося. Тобто, виходить, проблем з вітром, скажімо так, і з морозами у нас немає. Із Донецької області Руслан Смещук, Дмитро Курченко та Валерій Соловчук. Новини телеканал «Інтер». Необережність військових. Таку головну версію у справі вибухів на Балаклійському арсеналі оприлюднив начальник слідчого відділу ДБР. Через порушення техніки безпеки могли вдаритися два ракетні двигуни. Від зіткнення, ймовірно, виникла іскра, що і спричинила займання. Слідство іще триває. Нагадаю, 15 листопада під час планових робіт з утилізації боєприпасів у Балаклії сталося кілька вибухів і пожежа. Загинуло троє саперів, і ще троє зазнали поранень. На сьогоднішній день розглядається декілька версій, допитано більше 100 людей на сьогоднішній день, але ми схиляємося до того, що це основна наша версія, що все-таки ті особи, які безпосередньо виконували роботи з цими боєприпасами, вони якраз і причетні із-за того, що не виконували техніку безпеки під час такого виду робіт.
Президент Володимир Зеленський із офіційним візитом у Литві. До Вільнюса глава держави прибув напередодні ввечері, одразу після візиту до Естонії. Сьогодні відбулася урочиста частина прийому. У Зеленського заплановані перемовини з президентом, прем'єр-міністром, спікером, а також він візьме участь у двосторонньому економічному форумі. Напередодні в адміністрації литовського президента зазначили, що зацікавлені почути, як Україна планує вирішувати ситуацію на Донбасі та як буде проводити реформи та інтегруватися у Європу. Слухання щодо імпічменту Дональда Трампа відбудуться 4 грудня цього року. Відповідно, листа оприлюднив голова судового комітету Палати представників США Джеральд Надлер. За його словами, на слуханнях можуть висунути офіційні звинувачення Трампу. Глава Білого Дому має час до 1 грудня, щоб обрати адвоката і підтвердити свою присутність на цих слуханнях. Військове втручання Кремля загрожує світу. Про це заявив помічник держсекретаря США у справах Близького Сходу Девід Шенкер. Відповідну заяву оприлюднила прес-служба відомства. У документі йдеться про наміри Вашингтона запровадити санкції проти російської приватної компанії Вагнера, адже це угруповання діє в Лівії, Сирії та інших країнах, де тривають військові конфлікти. Раніше Служба безпеки України оприлюднила докази, що російські найманці і озброєння прибувають у Судан і решту країн регіону безпосередньо авіацією Міністерства оборони Росії. А ПВК Вагнера курує наближений до Путіна російський бізнесовець Євген Пригожин. Туреччина вирішила продовжити військову операцію в Сирії. Про це заявив на засіданні Ради нацбезпеки країни президент Ердоган. Операцію «Джерело миру» поновили через відмову курдів відвести свої сили від турецько-сирійського кордону. Нагадаю, 9 жовтня Анкара оголосила про введення на північ Сирії своїх військ із метою створення там буферної зони, яка мала би захистити турецькі кордони від сирійських курдів. Кількість жертв внаслідок нищівного землетрусу в Албанії зросла до 23 осіб. Близько 600 постраждали, і ще 15 зникли. Рятувальники досі шукають людей під руїнами у містах Дурес і Туман. Там трусило найсильніше. Албанці, чиї домівки зруйнували підземні поштовхи, мешкають у тимчасових прихистках. Їх створюють у громадських місцях, зокрема на стадіонах. Нагадаю, напередодні поблизу столиці Албанії Тірани стався землетрус магнітудою 6,4. За ним відбулася низка афтершоків по всьому західному узбережжю країни. І знову до подій в Україні. У Світловодську Кіровоградської області досі немає тепла у квартирах. І ще в неділю ситуацію в місті було визнано надзвичайною. На вулицях 40-тисячного міста почали облаштовувати мобільні пункти обігріву. Якою була остання доба у змерзлому Світловодську, розкаже наш кореспондент Станіслав Кухарчук. Ледве стримуючи сльози, Надія показує, на що перетворилась її квартира за останній місяць. Через відсутність опалення у кімнатах та кухні стіни рясно вкриті грибком. Весь цей час жінка та двоє її діток користувалися обігрівачем, але через перенавантаження у квартирах вибивало електрику. Перегорів навіть насос будинкового водопостачання. Уже двоє суток. Зробити її не можуть, тому що її починають підключати. Вроді з'явилась, 10 хвилин світ прогорів і все, опять все погоріло. І така ситуація майже по всьому Світловодську. У місті з неділі запровадили стан надзвичайної ситуації техногенного характеру. ДСНС вже почало розгортати мобільні пункти обігріву. Всього їх 6. Розпалюємо буржуйку, вона горить постійно. Обігрівається, хто за кому холодно. Тут сухпайок осяє, якщо хто голодний. Причина всьому – численні пориви на теплотрасі, пояснюють у мерії. Ще з 2001 року місто обігрівало спільне підприємство «Світловодськпобут». За час своєї роботи його керівники привласнили комунальні котельні, а в утримання мереж не вклали жодної копійки, розповідає секретар міськради. Реальність, ви знаєте, що підприємство вкрадене, керівництво воно не до цього, в них кримінальні справи, люди розходяться. Латати пориви «Світловодськпобуту» нині допомагають ремонтні комунальні бригади з Кіровоградської та Полтавської областей. Голова Кіровоградської обладміністрації запевнив, що тепло буде подано в будинки вже до ранку середи. Але в ремонтників прогнози менш оптимістичні. Вся мережа повністю згнила і латками ситуацію не виправити. Скажемо так. Ось це папіросна бумага, мабуть, трохи крепче.
Через зрив опалювального сезону місцевій прокуратурі вже відкрили кримінальне провадження. Під підозрою міський голова, власник і директор світловодськпобуту. Також слідчі розслідують і привласнення засновником підприємства 5 комунальних котелень. Комунальне майно – це частка 50% у статутному капіталі, яка, відповідно, шляхом реєстраційної дії та використання завідомо придробленого документу, була протиправно відчужена. 4 особам було повідомлено про підозру. Крім того, накладено арешт на частку 50% у статутному капіталі. Та від результатів слідства жителям Світловодська тепліше не стає. Комунальники виявили ще до десятка поривів на теплотрасі. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканалу «Інтер», Кіровоградська область. Енергоощадно – це не лише вигідно. Мешканці будинку, який визнали найекономнішим у столиці, доводять, що заради цього поступатися комфортом не потрібно. Катерина Сривкова навідалася до них і розпитала, як там усе влаштовано. 50 градусів і 70 гаряча вода. Денис за допомогою тепловізора вимірює температуру у трубах. Його будинок офіційно визнали одним із найекономніших у столиці. Воду тут гріють самостійно. Теплові насоси в нас утилізують витяжну вентиляцію з квартир. І тепле повітря, яке раніше в нас безповоротно викидувалося в атмосферу, воно зараз в нас гріє гарячу воду. Уже понад 2 роки Денис разом з сусідами перетворює будинок на енергоефективний. Розпочинали з найпростішого – утеплили фасади та замінили усі вікна на енергозберігальні. Потім встановили теплові насоси для гарячої води, а також систему погодного регулювання опалення. В залежності від температури повітря на вулиці, ця система видає в наші радіатори опалення в квартири ту температуру, яка необхідна для комфортного проживання у квартирі. Буквально там за 2 місяці опалювального періоду повністю купилася. Результат – суми у платіжках за тепло зменшились майже втричі та вдвічі за електроенергію. Вартість в нас 1 гігакалорії приблизно 570 гривнів. Коли зараз КТЄ, по-моєму, там продає 1420. Лед-освітлення у нас на всіх сходових клітинках з датчиками руху. І це дозволяє нам будинку заощаджувати приблизно 50% електричної енергії. Цей будинок – наочне підтвердження результатів соціологічного дослідження, яке опублікували екоактивісти. Населення погоджується з тим, що впровадження енергоефективних заходів дозволяє зменшити саме ці тарифи, зменшити платіжки, але не завжди в них є на це фінансові можливості. Модернізувати будинок, де живе Денис, із 2017 року допомагає держава за програмою 70 на 30. Мешканці запевняють, так можна зробити у будь-якій багатоповерхівці. В цій програмі 70% виділяє КМДА, 30% необхідно зібрати з мешканців будинку. Крім того, щоб цей проєкт пройшов, необхідно написати техніко-економічне обоснування. Є в планах уряду розширювати, скажімо так, програми підтримки. Зараз у нас в основному це працює фонд енергоефективності і теплі кредити. З кожним роком усе більше людей цікавляться енергоефективними технологіями. Щоправда, з наступного року брати участь у державних програмах зможуть переважно ОСББ. Катерина Сривкова, Василь Миновчуков, новини телеканал «Інтер». 1,5 мільйона євро за місце у Верховній Раді. У Києві співробітники СБУ викрили злочинну групу, яка намагалася продавати місця у списках парламентських партій, якщо хтось із депутатів нинішньої каденції складе мандат. Зловмисники обіцяли влаштувати бізнес-вумен із Полтавської області до списку однієї з партій, які пройшли у парламент. Шахраїв затримали, коли ті передавали першу половину суми – 750 тисяч євро. В Одесі НАБУ затримало 10 людей за порушення митного законодавства. Серед них 7 митників. Про це у Фейсбуці повідомила прес-служба бюро. Усім інкримінують зловживання службовим становищем. Серед підозрюваних – заступник голови Київської митниці Сергій Тупальський, який з грудня 2018 по березень 2019 виконував обов'язки начальника Одеської митниці. Про обшуки у власному помешканні на своїй Фейсбук-сторінці зранку повідомив сам Тупальський. Проте у рамках якого кримінального провадження не пояснив. Більше інформації НАБУ обіцяє оприлюднити після вручення підозр усім фігурантам цих справ. У київській багатоповерхівці між мешканцями під'їзду розгорівся конфлікт через тріщини на стінах. Розломи утворилися з обох боків будівлі – від 14 до 3 поверху. Мешканці 75 квартир упевнені – усе через сусіда, який на останньому поверсі затіяв масштабне будівництво. Деталі цієї справи з'ясовували мої колеги.
Будматеріали під під'їздом і несправний вантажний ліфт, яким на останній поверх підіймали десятки тонн вантажу. Мешканці багатоповерхівки скаржаться, це їхній сусід вирішив добудувати до своєї квартири ще один 15-й поверх. Ви бачите, що там фасад тріщить з цієї сторони, з іншої сторони. Так не можна будувати. Ми живемо під ним. І у нас ще з маї місяці він нам заляв ванну комнату на першому етажу. Ми йому це сказали, але він каже, мене зараз нема в Україні. Я приїду, я вам все зроблю, ремонт, якщо там щось потрібно робити, все зроблю. Але він нам цього не зробив. Люди розповідають, на контакти з ними сусід не йде і документів на будівництво вони не бачили. Власник з'являється тут виключно після того, як мешканці блокують ліфти. В іншому разі він сюди не приїжджає. Мешканцям він нічого не предоставив. І на збори він категорично, він відмовляється прийти. Правда, люди пішли шукати в ЖЕК, але марно. З нами через відсутність керівництва там теж спілкуватися не стали. Нема зараз нікого, директора теж нема. А можна якось зв'язатися з ним? Я зв'язувалась, він телефон не бере. Показати дозвільні документи нам погодився сам власник помешкання під Горищем. Каже, має дві тераси. На одну документи вже готові, друга в процесі оформлення. Оце той проєкт, що зараз захищається з оцим покриттям. Витяг по захищеному проєкту з Державного реєстру речових прав. Тут є далі договір з ЖЕКом на обслуговування цього помешкання вже з захищеним проєктом. От технічний паспорт. От цей проєкт. Чоловік запевняє, ще один поверх до квартири добудовувати не збирається, та й дозволу на це немає. Все, що з надбудов, це покриття з теплою кришею, і оці стовпчики, і вікна. Все. Оце все, що тут буде. Щодо тріщин у фасаді, каже, з'явилися ще до початку ремонтних робіт. От тріщина, от тут та квартира десь щось замазала, може пару років тому, може ще щось. Але мешканці кажуть, що це все я. Довести, що тріщина не його провина, власник квартири збирається за допомогою експертизи, результати якої має отримати через місяць. Однак інші мешканці теж не поступаються і мають намір звернутися до прокуратури, аби з'ясувати, хто винен у руйнації будинку. Анастасія Старовойт, Вадим Ривун, Володимир Самченко. Новини, телеканал «Інтер». Руйнація фасаду у будівлі призвела до трагічного випадку у Чернівцях. У центрі міста шмат штрухатурки упав на голову 23-річній дівчині, яка просто проходила повз. Постраждалу доправили в лікарню. Докладніше про це у матеріалі Ольги Паламарюк. До лікарні Марія потрапила після того, як на неї впав шматок фасаду. Дівчина якраз поверталася на роботу з обідньої перерви. Йшла звичним маршрутом і не відразу зрозуміла, що сталося. Іду, і що впало мені на голову. Помню, що присіла, і хтось підбіг, забрав мене. Там був рядом магазин, мене в магазин забрали. У Марії струс мозку та забій голови, її лікують нейрохірурги. Ця травма кваліфікується як легка черепно-мозкова травма. Симптоматична комплексна терапія надається їй системи, знеболюючі, по симптомам. Штукатурка посипалася ось із цього будинку в самісінькому центрі Чернівців. Фасад ремонтували 11 років тому. Тоді підрядники давали гарантію на свої роботи. Однак зараз будівельну фірму вже не знайти. Професійних робіт по ремонту у нас нічого, на жаль, не відбувалося. З того часу йде амортизація, йде обвал цих конструкцій в весняно-зимовий період, коли там з'являються бурульки. У відділі охорони культурної спадщини кажуть, лише в центральній частині Чернівців 200 аварійних балконів, фасадів значно більше. На ремонт потрібно щонайменше 100 мільйонів гривень. Шматки фасадів у Чернівцях відпадають регулярно. Місяць тому брили штукатурки пошкодили припаркований поблизу автомобіль. Тоді, на щастя, обійшлося без жертв. Відновлювати фасади і балкони повинні управительські компанії, наголошують юристи. І потрібно працювати на випередження. Відповідальність несе балансоутримувач. Всі претензії пред'являються до балансоутримувача. Винна особа повинна відшкодувати нанесену матеріальну шкоду особі, якій заподіяна дана шкода. Можна притягнути, я вже про це говорила, і до дисциплінарної відповідальності, також і до адмінвідповідальності. Тим часом Марія вже написала заяву до поліції. Юристи радять подавати скарги також до виконкому міської ради і профільних департаментів. Однак зауважують, необхідно набратися терпіння. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини, телеканал «Інтер», Чернівці.
Витинанка на новий лад. Львівська художниця Олена Турянська відновлює давнє українське мистецтво. За процесом створення унікальних декорацій із паперу стежила Ірина Іванова. Створювати витончене мистецтво з нічого. Таким незвичним хистом наділена львівська художниця Олена Турянська. Ось уже 30 років жінка працює в давній українській техніці витинанки, в якій створює модерні шедеври. Я вирізаю діру. Діра – це ніщо. По суті, в мене ніщо тут є формотворчою складовою. Тобто просто без дірок – це просто шмат паперу. Моє зображення проявляється нічим, воно проявляється дірками в папері. І оцей момент мені найбільше, напевно, в цьому всьому подобається. Колись Турянська захоплювалася малюванням на склі, однак згодом зацікавилася іншим матеріалом – папером. Пензлик замінила на ніж. Спершу надихалася зразками народних витинанок, а там, опанувавши техніку, почала створювати власні шедеври. Пошук гармонії та симетрії у витинанці потребує неабиякої точності, зосередженості та фізичних зусиль. Монотонні рухи дуже фіксовані, вони, на жаль, за стільки років трошки впливають на зв'язки. І тому я працюю з бандажем. Ну, рівно ж так само, як і тенісисти замотують руки. Витинанки були особливо популярні в Україні в 19 столітті. Зокрема, як декоративний елемент серед незаможного населення. Завдяки зусиллям Турянської та інших митців, які працюють з витинанками, дірчасті орнаменти повертаються в сучасні інтер'єри українців. Для мене було дуже важливо дати змогу людям бачити оту дати можливість людям бачити те, що створила Олена, власне, оту безкінечність, ту лаконічність і ту гармонію, яка отут є закладена в таких мінімалістичних і ідеальних прорізах і композиції. Роботи Олени Турянської – часті гості мистецьких галерей не лише в Україні, а й за кордоном. Зокрема, побували на виставці в Берліні. При цьому сучасні витинанки не поміщають під захисне скло. Обрамлені звичним способом, ці орнаменти більше скидаються на звичайну графіку і втрачають свою тривимірність, яка виникає завдяки грі тіней. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер. Сполученими Штатами прокотився шторм із сильними поривами вітру та небаченими досі снігопадами. Негода накрила Південну Дакоту, Айову, Мічиган, Міннесоту і Вісконсин. У деяких містах штату Колорадо насипало понад півметра снігу. Через погану видимість там перекривають дороги і скасовують авіарейси. А у штаті Небраска зачиняють школи. Синоптики повідомляють, що до берегів США і з боку Каліфорнії наближається ще один шторм. Тож просять людей не покидати своїх домівок. Субмарину із 3 тоннами кокаїну на борту відбуксували іспанські правоохоронці до порту Алдан. Силовики планують підняти затоплений підводний човен і вилучити цей порошок. Напередодні 20-метрову субмарину затопили наркоділки, коли її намагалася захопити поліція. 2 членів екіпажу затримали, 3-му вдалося втекти. Це перший випадок в історії Іспанії, коли затримали підводний човен, яким переправляли наркотик у Європу. Квартал червоних ліхтарів приберуть із мапи Амстердама. Про це заявив заступник міського голови із питань туризму Віктор Еверхард. Ребрендинг вулиці проведуть, оскільки міська влада не хоче рекламувати секс-послуги, з якими у туристів асоціюється назва кварталу. Утім, скандально відома особливість району залишиться без змін. Наразі у місті вирішують, яка нова назва буде більш привабливою для туристів – історична, Девален або ж просто центр міста. Вуличний туалет уперше удостоївся персональної виставки у Парижі. Понад 1,5 століття ці темно-зелені конструкції були неофіційним символом міста, як Ейфелева вежа чи круасани. Свого часу вони також слугували сховком для обміну інформацією серед шпигунів і бійців опору. Останній вуличний писсуар у Парижі демонтували 1984 року. Далі за розвитком події стежте разом із Олексієм Фадієвим. Він з'явиться у студії о 17:40. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі.